Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 5 вересня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Вже прийшов час на зрив такого цікавого сорту. Це в мене сигнальне подоношення. Це плуот американської селекції під назвою Double Dandy. Оце у мене залишилось 3 плода. Поки був в селі 7 днів, пару плодів впало, їх приговорили слізняки. Оце, що залишилось на дереві, навіть не 3, ще один там маленький є, 4 плоди. Зараз хочу з вами розрізати, побачити, що всередині. Це гібрид абрикоса і сливи. Сложний гібрид. Вважаю, що в нього повинен смак бути дуже гарний, бо в описі пишуть, смак входить в п'ятірку найкращих. Ну, треба положити пару плодів на дозарку, побачити, що буде. І зараз один або два плодика розріжу. Побачимо, що всередині. Не перемикайтесь. Яка вага? 100 грамів. 100. Це сигнальне плодоношення. Я вважаю, що його вага може бути і більша. Так, я зараз м'якенький такий попробую розрізати. А то положу, напевно, на дозарювання. Вони такі не дуже м'які. Ого, бачу, соковитий дуже. Ось. І сок такого червоненького кольору. Ось отака всередині. Давайте ще один розріжу. А один положу на дозарювання. Давайте оцей ще. Ось так. Так, давайте побачимо, що з соком. Сок є, але сам плод твердий. Дуже не видавиш. Пробуємо на смак. Насичений смак, солодкий, є ще трохи кислинки, дуже соковитий, дуже класно хрумтить. Присмак, так, є і сливка, є трохи і абрикосу, багатий смак, але я вважаю, що він ще трохи зеленуватий. А ну ось є ще один плодик. Маленький. Я вам не показував. Давайте розуміємо. Він м'якенький дуже. Попробувати, яка у нього. Який у нього вкус. Чесно кажучи, такий самий. Можливо, він ще не до стих. Йолки-палки, впало. Оцей дуже солодкий. Коротше, оцей я розрізав ще не достиг. І оцей ще не так достиг. У них чувствується кислинка. У цьому плоді, тільки що розрізав, що він дуже солодкий. А ну ще. Так. Цей сорт солодкий, але треба йому, щоб він вистиг на дереві, або положити на дозарювання. Я оцей плодик положу на дозарювання і попробуємо, який він буде через тиждень. Ну, слідує, це такий невеличкий відеоогляд. Я про цей сорт ще нічого не знаю. От, кажу, що я бачу, що є, який смак, яке подоношення. По болячках, як всі диплоїдні сливи, потребує оприскування від захворювань і шкідників, по-любому від 3 до 5 раз, це по-любому. Якщо без обробок, нічого не вийде. По смаку гарний, але я вважаю, що він буде ще кращий, бо це, мабуть, зеленуватий зірвав трохи. А в слідуючих роках будемо дивитись, що в нас буде по урожайності і що ми отримаємо
по розміру і по смаку. І вже в слідуючому році покажу, розкажу, яке в мене враження від цього сорту буде насправді. Бо зараз толком з трьох плодів нічого не можу сказати. Гарний, смак добрий, не еталон поки що, як пишуть в описі, але можливо він занкуватий. Якось так. Є черенок цього сорту для щеплення. Коли він зацікавив, можете звертатись. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.